Волноваський район, селище Ольгинка. Від вибухонебезпечних снарядів тут звільнили понад 80 гектарів землі. Тепер обробляти та саджати зернові культури на цій території буде безпечно, розповідає фермер пан Валентин. Згадую, як колись до розмінування хлібороби знаходили боєприпаси. Механізатор робив міжрядною, подорвав землі, десь болванка була там до полуметра. Вона, правда, була, по-моєму, без запалу. Вибухонебезпечні предмети були в землі з часів Другої світової війни. Територію розміновували близько 3 років. Найбільша кількість вибухонебезпечних предметів – це були артилерійські снаряди 210 мм. Знаходили артилерійські снаряди до 100-го калібру – це 76 мм, 88 мм, 50 мм, 45 мм. Також мінометні міни різних калібрів. Під час розмінування найбільші труднощі виникали через 3-метрову глибину залягання, густу рослинність та велику кількість феромагнітних тіл, говорять піротехніки. Для вилучення вибухонебезпечних предметів використовували металошукачі, як звичайні, які працюють на глибинах до 1 метра, так і магнітометри, які працюють на глибину до 3 метрів. А також використовувалася інженерна техніка для відкопування боєприпасів на великих глибинах. Після чого всі снаряди знищили на спеціальному майданчику. Частина з них була з запалами, частина без. Як розказують наші мешканці старожили, вони кажуть, що тут було зірвано ешелон під час Великої світової війни зі снарядами. Тому їх тут багато, і вони розкидані на дуже великій території. Це територія 84 гектара. Це те, що обстежили. Ці снаряди становили загрозу як для мешканців селища, так і для піротехніків, каже начальник головного управління ДСНС в Донецькій області Олексій Мігрін. Це наймасштабніше на території Донецької області було розмінування. Протягом останніх 3 років ці роботи розпочалися з листопада 2017 року. На цих роботах одночасно працювало більш ніж 20 піротехніків. Усі роботи з ліквідації надзвичайної ситуації закінчили у серпні цьогоріч. Під час розмінування ніхто не постраждав. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».